Ефір каналу «Кіровоград» продовжує «Тема дня». Сьогодні ми спілкуємося із керівником центру «Еколюдина», який працює на базі школи номер 3 Кіровограда, Вікторією Хоменко. Вітаю вас, пані Вікторія, в нашій студії. Власне, розкажіть про свій центр, чим саме ви займаєтесь? Наш центр виник у 2010 році. Ми займаємося різноманітною екологічною роботою, але намагаємося, щоб ця робота мала більше практичний характер. Оскільки зараз проблема екології стоїть гостро, однак в шкільному курсі хімії екологія звучить лише фрагментарно, тобто це деякі окремі теми теоретичні в курсі хімії, біології, географії і лише півгодини предмету екології в 11 класі. Ми вирішили, що нам цього мало, і створили свій екологічний центр «Еколюдина», який займається більше практичними діями. Розкажіть, чому саме полягає ваша робота, все ж таки докладніше. Що ви додатково даєте учням? Ми намагаємося розвивати в них, в першу чергу, широту погляду, небайдужість. Дійсно говорять, що найбільший гріх – це небайдужість. Ось ми хочемо, щоб це виросли активно думаючі особистості, готові до дій. Яким чином? В молодших класах ми привчаємо їх до самих найдрібніших справ по покращенню стану навколишнього середовища, виготовляння гірничок, догляд за кімнатними рослинами, озеленення території. А вже в старших класах ми переходимо до практично-дослідницьких проєктів екологічного спрямування. Все ж таки, це факультативно ви займаєтеся. Як багато дітлахів зацікавлені у проблемах екології? Ми намагаємося дійсно привнести якусь цікавинку в свої заняття, щоб вони не були чисто теоретичними, і тому наш екологічний центр відвідує багато дітлахів. В основному це десь біля десятка з кожного класу. Але це виключно учні вашої школи чи з інших теж приходять до вас? Іноді ми співпрацюємо з іншими школами. Забіжу наперед, ми співпрацюємо з дитячою громадською екологічною організацією «Флора», і нам вдається пересікатися з учнями і інших шкіл, і Кіровограда в тому числі, і навіть області. І з районів теж приїжджають дітки? І районі, так. Розкажіть про останній свій проєкт, що досліджували, як це відбувалося? Ми вже щороку виконуємо які-небудь такі цікаві практично-дослідницькі проекти. Ми вже дослідили стан повітря, ґрунтів, водойм на Новомиколаївці. Цього року, оскільки постійно на телебаченні звучить гостра проблема харчування, ми вирішили дізнатися безпосередньо про якість продукту в нашому місті, а конкретніше на Новомиколаївському районі. Тому ми розпочали акцію «Продукти, які ми їмо». Ось це якраз і є наш останній проєкт. І що саме ви робите? Ви купуєте продукти, потім їх віддаєте на експертизи? Чи як це виглядає? На експертизу це було б, напевно, дуже дорого для звичайної школи. Ми пішли іншим шляхом. Дійсно, ми закупляємо продукти, ми вирішили взяти, дослідити сезонні самі звичайні овочі на Новомиколаївському ринку в магазині АТБ, а також діти привезли свої овочі з власних присадибних ділянок. І дуже добре, що нам якраз допомогла в цьому громадська організація «Флора», а точніше, навіть це українська організація «Мама-86», оскільки «Флора» є її регіональним осередком. І нам було надані тест-метри якраз по нітратам. Оскільки так їх, це затратно, звісно. Тобто це виключно за нітратами ви досліджували? Так, ми вирішили дослідити якраз проблему нітрати, оскільки вона стоїть досить гостро. Почали ми своє дослідження у серпні місяці, коли якраз з'явилися в більшості на шпальтах газет проблема отруєння сезонними овочами, наприклад, там кавунами, нітратами. Ягодами. Так, і ми вирішили дослідити. То що дійсно на наших продуктових полицях? І що дійсно, які у вас результати? На жаль, результати невтішні, оскільки ми не думали, що в нас отримаються такі результати. Більшість овочів вміст нітратів переважає, особливо баклажани, там взагалі вміст нітратів дуже високий. Тобто склали список продуктів, які варто вживати? Так. І що дуже образливо, що це не якісь там екзотичні овочі і фрукти, це не полуниця в січні, це саме звичайні огірки, помідори, баклажани в розгар сезону. В серпні, вересні. Зрозуміло, ви також досліджували навколишнє середовище, так? Власне, його стан саме на Новомиколаївці. Так. Розкажіть про цей проєкт, які його результати? Як це відбувалося, що робили діти, власне? У нас діти, вони є організаторами і виконавцями майже всього проєкту. Я лише їхній керівник. Досліджували ми і водойми, і ґрунт, і повітря. В основному, яким чином ми працюємо?
Є таке поняття, як біоіндикація, тобто за станом навколишніх об'єктів, живих об'єктів, або це рослини, тварини, можна виявити стан навколишнього середовища. Наприклад, за станом хвої, сосни звичайної, можна дослідити стан атмосфери. Але ми намагаємося це підкріпити більш ґрунтовно, тому що ми співпрацюємо з кафедрою хімії природничо-географічного факультету нашого Кіровоградського педагогічного університету. Так, за що їм велике спасибі. І ось ми потім досліджуємо ще і на більш ґрунтовному рівні. І які результати, як ви хвою вивчали? Ну, дійсно, досліджуємо і бачимо, що вулиця Короленка в нас – це наша головна проблема Новомиколаївського району. І, наприклад, те саме в нас відбувалось, коли ми досліджували і нас Новомиколаївський пляж, оскільки там катастрофічна ситуація. Але що хочу сказати, в всіх своїх проєктах ми не зупиняємося на дослідженнях. Потім ми накреслюємо чіткий план дій, то що ж ми – учні, наша громадськість мікрорайону, що ми можемо зробити, щоб цей стан хоч трішки змінити. Які в цьому напрацювання тоді, повідомте нам? Ну, наприклад, минулого року ми займалися випуском екологічних листівок, пов'язаних, де пояснюється, що можна зробити, наприклад, як зменшити забруднення побутовим сміттям, вихлопними газами. Ми організували разом з громадською організацією «Флори» дуже величезний суботник на лісопарковій зоні за участю студентів льотної академії, в тому числі волонтерів Корпусу миру. Там був просто такий момент, я думаю, що в таких моментах діти вчаться бути відповідальним за свої вчинки, коли волонтери Корпусу миру прибирали нашу лісопаркову зону, і в дітей прозвучало, що бідні Гейл і Майкл, які приїхали з Вашингтона, щоб прибирати нашу лісопаркову зону. Ось я думаю, що на наступний раз вони вже, напевно, не кинуть те сміття на узбіччя. Діти активно беруть участь у ваших проєктах, власне, у тому, як прибирати навколишнє середовище, навколишню територію? Активно беруть участь, тому що вони знають, що ці проекти ми не зупинимося на досягнутому. Це будуть потім різноманітні конкурси, це їх заохочує. Наприклад, якщо вони будуть проявляти себе найкраще, потім вони поїдуть з нами на обласний зльот шкільних лісниць, наприклад, в дитячий табір Бригантину. Це також їх мотивує, їм цікаво. На оцінках якось відображається? Ну, звичайно. Справа в тому, що якщо серйозний ґрунтовний проект, то він без теоретичної бази з хімії, з біології, він неможливий. Тобто, однозначно, потім уже й дотягується і рівень знань. Дякую вам за інформацію про ваш цікавий проект. Такий. Нагадаю, що сьогодні у темі дня була керівник центру «Еколюдина», який працює на базі школи номер 3 Кіровограда, Вікторія Хоменко. Ну, все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.